Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про враження експлуатації цього акумулятора. Вже я його заряджаю другий раз. От, і розряджав я його два рази. О, і другий раз прийшов він мені з Китая, я вже показував розпаковку, дивіться там 5-6 відео назад. Прийшов він мені після Нового року. Я на ньому спочатку було на всіх, до речі, банках було рівно 3,27. Рівно 3,27. Міряв я таким от мультиметром. Теж заказав його з AliExpress. B-Side AKM 91. B-Side 90. Є огляди про ці кліщі, токові кліщі. Ну, вони міряють, вони називаються токові кліщі. Вони міряють усе, і напругу, і ток, і постоянку, перемінку, все там вони міряють. Є оглядів море про ці кліщі на Ютубі. Дивіться, якщо вам цікаво. Мені вони сподобалися, теж дивився огляди про них, що вони дешевші просто за той юніт хвальоний. Да, всі знають, що юніт це хороші кліщі, але юніт такий самий аналогічний прилад на 300 приблизно гривень дорожчий. То я подумав, якщо про нього непогані отзиви на Ютубі, як користувачі, він дешевший, то навіщо переплачувати за той юніт? Переміряв я на всіх чотирьох банках напругу, 3,27 було ідеально. Потім я його запаралелив, то тобто з'єднав 3-4 банки плюси, ось так поставить, щоб всі плюси були з однієї сторони, і тут всі мінуси. Я їх з'єднав тоненькою проволочинкою, такою тоненькою, як волос. Подивіться, чи будуть якісь перетоки. Перетоків ніяких не було, бо вона навіть не нагрілася, не то, що там перегоріла. Вона навіть не нагрілася, ця волосина. Тобто заряджені поємності по напрузі, вони були абсолютно всі 4 банки від виробника Літокала. Це, до речі, виробник Літокала. Називається абсолютно однаково. О, і я його потім покатався на моторі, на лодці, і на першій, і на третій, четвертій, п'ятій швидкості. Там йому давав гарне навантаження, таке 20 ампер. Він навіть їсть оцей мотор лодочний. Теж у мене огляд є. Там є. Дивіться на Ютубі, на каналі у мене. О, і 20 ампер, то досить непогано він довго держить. Розрядив його так часами. Ну, я вже не пам'ятаю, ну багато годин я катався, мабуть, півдня на різних швидкостях, там з перервами і рибачив трохи. О, то розрядив її десь приблизно до 3, з 3,27 до 3 вольт і поставив на заряд. Поставив на заряд, заряджав я його від панельки. Ну, це вважаються слабкі токи. Десь приблизно максимум, що я бачив, йшло з тої панельки 100-ватної, що в мене є, це 4,6 ампера, 4,7 отак ампера. Це максимум, це коли сонце високо і холодно. А так то взагалі в середньому десь 2-3 ампери на нього йде. Ну це малі токи. О, що цікаво, що цікаво. Дивився я, до речі, відео теж одного спеціаліста. О, ну, то, що їх радять заряджати до 3,47 максимум і 2,9 розряджати, то я думаю, це всім вже звісно, зрозуміло, всі це знають. О, але тут є один момент такий, що якщо ми заряджаємо його малими токами, то оцей максимальний об'єм заряду, свої 95-98% заряду, це об'єму свого, він набирає при меншій напрузі. Тобто він уже може бути заряджений навіть при 3,40. 3,40, а не 3,47, він уже може бути повністю заряджений. І так само розряд. Можна з нього більше взяти, але при тому менше розрядити. Тобто він уже може бути розряджений не при 2,9, а вже і при 3 вольтах він уже може бути розряджений, якщо ми його розряджуємо маленькими токами. Оце треба враховувати. Я у цьому переконався, після цього відео я заряджав, коли побачив, що я заряджаю, заряджаю, слідкую за цим напругою на кожній банці. Рівно напруга йде від 3 вольт, від 2,9 навіть, 2,9 до 3,4, 3,4, ніякого розбігу нема. Ніяка банка нікуди не вилазить, все рівненько заряджається, так от, взагалі ідеально, буквально до соточки рівненько. Але при 3,4, вже як зарядилось, там ще було 3,39 на одній, на другій 3,40 уже. От. І одна банка, дивлюся, почала вибігати вверх. О, так різко вибігати і дуже швидко набирати. Я зрозумів, що вони вже заряджені.
що ці банки, цей акумулятор вже заряджений, вже було 3.40, вона вже 3.41, 3.42, 3.43, отак швидко, буквально за півчаса оці сотки стала набирати. І вже я зрозумів, що його вже нема куди заряджати. Він вже заряджений і він вже починає тоді набирати швидко напругу. Чи є сенс оті добирати 10-ті оті проценти з 95% нашого вже заряду, отих раді 5% отих ставить балансири, оці БМСи? Я вважаю, в моєму випадку в цьому сенсу ніякого немає. Бо балансири коштують грошей, БМС коштує грошей. І раді чого? Раді отих 5% заряду? Отої мізерної ємності, ну, заряджайте до 3,4 малими токами і розряджайте до 2,9 чи 3, ви получите практично ту саму ємність. От. Якщо дійсно, якщо у вас стоять ці акумулятори, їх багато, там не 4 банки, як у мене, там їх 8, 10, 20, і ви їх кожен день заряджаєте від великої сонячної електростанції, вночі, ввечері заряджаєте, там, користуєтесь, у вас холодильники там роблять, домашня ця якась техніка, це все, то да, я згідний, тут треба ставити і балансири, і, можливо, і БМС, щоб це все контролювалося автоматично, щоб не дивитися за цією напругою, не бігати, не гратися з ними, якщо цих банок. Якщо в моєму варіанті використання, це лодочний мотор, на плоту я їм, думаю, плавати, і інколи не ставатиме електроенергія, я буду його включати як аварійне енергозабезпечення своєї хати. То я так побачив, що мені оце все доповнительне обладнання, оце все, тим більше не дешеве, ці балансири, БМС, вони мені не потрібні. Тому я заказав, як я вже кажу, ось такі вольтметрики. От саме головне в експлуатації таких акумуляторів, це просто контролювати напругу на кожній банці. Все. Оце саме найголовніше. І це можна робити цими візуально, оцими самими простими, дешевими такими, я не пам'ятаю, по-моєму, по долару вони ці вольтметри. О. І вони регулюються, я вже, здається, казав, це, да? Там регулювачний болтик є ззаду. Можна підстроїти під одну напругу, все виставити, все буде ідеально. Так що я його, думаю, використовувати отак от. Без балансирів, без БМСів. От. Вище зарядити не вийде, бо оцей контролер він не дасть. Оце, як, кстати, другий раз я вже заряджаю, вже бачите, другий раз заряда, вже 47 ампер годин я в нього влив. О, до речі, перший раз розряду, такий тестовий розряд, оцей на циркуляційний насос, ну, я його зарядив до 3, там було на всіх банках десь 3.40, 3.40 він уже, як я вже казав, він уже був заряджений. Я зрозумів, що його вже більше заряджати нема сенсу, бо більше він уже не візьме, він уже взяв практично всю свою ємність, він уже заповнений. І про це свідчить вибіг однієї банки, що вона стала швидко набирати. Другі так само стали б набирати, якщо я б цю починав би спалювати з неї енергії, десь там балансиром, чи що, вибігла б друга, третя, четверта, то є вже нема сенсу. Тоді я його підключив через інвертор на циркуляційний насос, і він у мене пропрацював токовими цими ж кліщами, я заміряв ток. Спочатку я підключення було десь 4,9 ампера, а в самому кінці вже при розряді було 5,1 ампер. Потреблялося, ну, це логічно, бо спочатку у нас напруга більша йде, ток менший, напруга на акумуляторі, тоді вже напруга трошки просіла під кінець розряду цього акумулятора, вже він більший ток бере. Ну, в середньому 5 ампер, я считав. 5 ампер, 18 годин пропрацював цей інвертор з його потреблінням, там, оцим, скільки він там потребляє, цей інвертор, я не заміряв. Ну, з усім, з інвертором і з циркуляційним насосом він пропрацював 18 годин по 5 ампер. Це, виходить, 90 ампер взяв з цього акумулятора. Хоча заявлений він як 105 амперні, ці банки. Але я вважаю, це непогано. За такі гроші навіть 90 амперний акумулятор я ніде в Україні не куплю. Ніде не куплю. Тут альтернатив навіть нема. Мене це влаштовує. Я навіть розраховував, був готовий до такої ємності, бо там
На Ютубі багато є тестів, люди теж заміряють ємність. У когось там він 80 ампер, у когось 85, у когось 90, комусь вийшло з нього брати, комусь навіть 75. Але опять же, я ж опять же скажу, що знову ж, що це залежить дуже від токів, які ви з нього потребляєте. Чим менший ток, тим більше вам вдасться з нього висосати цих ампер. Так що мене, я був готовий, що він дасть десь так, от 85, 80, 90, ну він у мене, мені вдалося 90 ампер з нього висмоктати. Буду я його ще тестувати, може я його розкачаю більше, але щось я сумніваюся, що вже він більше зможе отримати. Ну ось, заряжу ось опять другий раз, уже по цьому контролеру зарядному, в слідуючих відео вже скажу, ось час 47. Тут ампер годин вже я залив за 2 дні. За 2 дні я залив 47 ампер. Потім скажу, скільки я в нього всього залив. Це вже в слідуючих відео. От такі мої враження від використання цього акумулятора. І ще раз, от такий от висновок. Для мене більше це не потрібно, чим оці ось 4 вольтметри, ви бачите. Мені цього для експлуатації, того варіанту експлуатації акумулятора, що в мене буде, це на мотор, це він так практично буде більше навіть стояти, чим працювати. Мені оцього обладнання вистачає, цих вольтметрів. О, і от такий цікавий нюанс, теж про який я так хотів акцент на ньому поставити, наголосити, що малими токами навіть не намагайтеся його зарядити до 3,47. Він у вас буде розбігатися, і ви його можете навіть перезарядити малими токами от такої панельки 100-ватної. Це у вас буде, якщо там 2-3-4 ампери бігти на нього, то при 3,47 він уже у вас буде, як я зрозумів, перезаряджений. Ну і так само розряджати теж я не рекомендую нижче, як 2,9. Те саме відбувається і при мінімальному розряді. Він уже після десь нижче 3 вольт, він уже одна банка почала в мене сильно просідати і розрядилась навіть до 2,68, від того, коли останні були там ще 2,9, а 2,8, одна вже була 2,68 навіть. 2,68, ну це не дуже добре, ну намагатимось такого більше не робити. І наоборот, я його поставив на зарядку, і десь через півгодини ця баночка підтягнулася і опять стало рівно на всіх 3,29. Приблизно 2,90, 2,85, 2,90, десь так вони всі вирівняли. Тобто вона опять догнала ті стояли на місці, воно все вирівнялось. І оцей проміжуток, оцей діапазон приблизно від 2,9 до 3,4, ніяких розбігів немає, ніхто нікуди не вилазить, не вибігає. А це тільки при вже розряженому починається розбіг, коли вже банки пусті, або коли вже перезаряд починається, можна так сказати, перезаряд, вони опять починають. Раді тих якихось декілька відсотків взяти або влити в нього, щоб оце так купляти ці балансири, і я для моєму варіанті, я вважаю це нецілесообразно. Нераціонально, нема сенсу в цих дополнительному цьому оборудованні всьому. Ну, досить недешево, як ви знаєте, оці всі БМСи. Тим більше я до них дуже підозрительно так з підозрою відношусь, бо там він нічого не показує, цей БМС. Не зрозуміло, яка там напруга на тих банках, чи він їх виключив, чи він їх не виключив, чи ще заряд іде, чи він взагалі працює. Уже дуже багато людей на цих БМСах прокололися, і я не хочу з нею зв'язуватися взагалі. Ні з БМСами, ні з балансиром. Я почепив 4 вольтметра, до речі, і мені цього хватить. Це саме найголовніше, слідкувати за напругою кожної банки. До речі, ці вольтметри замітив, оце приблизно 2,67 було на цій банці мінімум, то цей вольтметр, що було так просіло, 2,67, 2,68, щось таке, він уже просто став менш ярко, не так ярко світитися. Але напругу він показував дуже точно при цьому. Тобто йому вже не вистачало, я так поняв, хоча в них оптимальна напруга для цих вольтметрів це 12 вольт.
От, ну, я їх отак от підключив, все працює. То при 2,68, 2,7 він просто менше світиться, не так ярко світиться. Але показує він точно, бо я навіть переміряв оцими кліщами напругу, думаю, провірю, як же ж він, може йому не вистачає вже там енергії, то він починає брехати. Ні. Цей мультиметр теж, якому я вірю, ну більше цим, чим вольтметром, показав ті самі 2,68, чи я вже не пам'ятаю, скільки там було, ті самі. Так що ці вольтметри показують точно, їх просто треба відкалібрувати під одну напругу і на них орієнтуватися при зарядах і розрядах. Можна поставити ще реле напруження, як у мене стоїть, реле напруги на сонячній електростанції, там включає нагрузку, отаке. Ну просто виставити там двома кнопочками розряд, заряд максимальний, і буде, мені кажеться, оптимальний варіант для використання цього акумулятора. О, ну здається, все, я розповів свої враження, як його заряджав, розряджав. Ну, ще буду експлуатувати його, може щось іще цікаве, то буду теж знімати відео. Може щось забув сказати, то питайте в коментарях, що ви, чи щось можете порадити. От, ну от такі от враження. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.